Компанія Брокар надає послугу автомобіль під ключ, тобто послуги з ремонту автомобіля. Так виглядає процес рихтовки та ремонту автомобіля. Детальніше по ремонту авто розповість наш спеціаліст. Компанія Брокар замовляє в нас кузовні роботи, де ми використовуємо самі дорогі матеріали, які в нас на ринку присутні. Ми не займаємося такими роботами, де використовуються китайські запчастини. Ми замовляємо тільки бушний оригінал, тому щоб потім в зв'язку з віддачою машиною клієнти не мали до нас ніяких претензій. Тому що це десь в якійсь мірі може вийти щось дорожче, але в нас це робиться на якість. Друзі, якщо ви хочете мати хорошу знижку, дзвоните або приходите в компанію Брокар, кажете Трускавець онлайн промокод, і для вас особиста, персональна, хороша знижка. Так що поспішайте купити авто з Америки. От, наприклад, в нас є Kia Sorento 15-го року, привезений з Америки. Для даної машини це є мінімальний тип пошкоджень. От, пошкодження було велике задньої правої дверки. Дверка була замінена. Дверка замінена була по оригіналу. Це не є Китай. Тобто все стає по своїх зазорах. І ми з своєї сторони постараємося максимально помалювати так гарно, щоб навіть ніхто і не звернув уваги, що там могли бути присутні якісь моменти. По пошкодженнях тут був кусочок дверки, але ми це все рихтуємо, робимо і малюємо так, що ні по кольорі, ні по покрасці до нас люди претензій не мають. Наразі в нас все йде дуже прекрасно і гладко. Усі роботи виконуються на найвищому рівні, і кожен з наших клієнтів залишається задоволеним якістю виконаних робіт.